Врятовані людські життя та житлові помешкання, гасіння різного роду пожеж, знищення вибухонебезпечних предметів та надання допомоги населенню. Це лише мала частка того, чим жили миколаївські рятувальники минулого тижня. На варті служба 101 – це телепередача про оперативні будні підрозділів ДСНС, яка навчить і підскаже, як не наражати себе та оточуючих на небезпеку, та як берегти своє життя при нестандартних ситуаціях. В ефірі «На варті служба 101». Мене звати Артем Вагін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Рятувальники загасили пожежу у квартирі багатоповерхового житлового будинку. Пожежу сміття на полігоні твердих побутових відходів ліквідовано на площі 1000 квадратних метрів. Її спричинив підпал. Піротехніки ДСНС знищили 76 вибухонебезпечних предметів. 23 листопада відразу 5 одиниць спецтехніки та 14 чоловік особового складу залучались на гасіння пожеж на 8-му поверсі багатоповерхового житлового будинку. Подія трапилась о 9:34 по вулиці Мостобудівників міста Миколаєва. До місця пожежі направили два відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини, автодрабину 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Там рятувальники на свіже повітря евакуювали 10 осіб з верхніх поверхів. Пожежу на кухні площею 3 квадратні метри о 10:11 ліквідували. Імовірна причина пожежі – коротке замикання. Всього від ДСНС залучили 14 осіб та 5 одиниць техніки. Протягом 25 листопада пожежно-рятувальні підрозділи Головного управління ДСНС області тричі залучались до ліквідації пожеж в приватному секторі. Спершу горіла господарча споруда на вулиці Молодіжній села Прибузьке Вітовського району. Як з'ясувалось, вогонь охопив площу 500 квадратних метрів. Усередині зберігалось солома та сіно. Займання загасили вогнеборці 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони Галицинове. Своєю чергою на вулиці захисників вітчизни у місті Баштанка вогнеборці 7-ї ДПРЧ загасили прибудову до житлового будинку. Полум'я знищило 15 квадратних метрів. Чергові караули 12-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони Олександрівка гасили пожежу приватного житлового будинку на вулиці Виноградній у селі Трикрати Вознесенського району. Як з'ясувалось, горіли меблі, речі домашнього вжитку та віконні рами на площі 40 квадратних метрів. Причини пожеж наразі встановлюються. Від ДСНС працювали 3 одиниці техніки, 12 осіб. Від місцевої пожежної охорони – 2 автоцистерни, 6 працівників. У Миколаєві співробітники ДСНС врятували жінку із щільно задимленого помешкання. Як з'ясувалось, задимлення сталося через залишену на вімкненій плиті їжу, що пригоріла. Господиня розповіла, що готувала смажену картоплю та пішла перепочити в кімнату. Там і заснула перед телевізором. 21 листопада о 20:58 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Райдужна у місті Миколаєві з однієї з квартир відчувається запах диму. На виклик прибули рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та за допомогою підручних засобів відкрили двері у помешкання. В щільно задимленій кімнаті співробітники ДСНС виявили жінку 1959 року народження, яка не змогла самостійно покинути приміщення. Пенсіонерку негайно вивели на свіже повітря. Допомога медиків не знадобилась. Протягом минулого тижня рятувальники Миколаївщини ліквідували 24 пожежі у житловому секторі. Наші оселі становлять велику пожежну небезпеку. Значна кількість горючих матеріалів та різноманітні електроприлади формують значне горюче навантаження і створюють умови для швидкого поширення полум'я. Запам'ятайте, майже кожні пожежі можна запобігти. Для цього слід обов'язково обговорити в сім'ї не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення. Рятувальники Миколаївщини з урахуванням карантинних обмежень проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням, акцентуючи увагу на необхідності дотримання правил пожежної безпеки в оселях. Але, незважаючи на рекомендації фахівців ДСНС, громадяни нерідко стають винуватцями вогневих випадків.
Для запобігання пожеж у побочі 26 листопада співробітники заводського районного відділу головного управління ДСНС України в Миколаївській області, заручившись підтримкою соціальних працівників, провели рейд із мешканцями житлового сектору мікрорайону Ялти. Рейдовики нагадали громадянам причини пожеж з урахуванням небезпек зимового періоду, розповіли про наслідки, до яких можуть призвести займання в оселях. Окрему увагу фахівці ДСНС звернули на правила експлуатації опалювальних приладів, небезпеці електричних обігрівачів тощо. Представники служби порятунку в черговий раз наполягали на тому, що електроприлади обов'язково мають розташовуватись на негорючих підставках. Електромережу необхідно контролювати на відсутність пошкоджень, не перевантажувати її тощо. На згадку про зустріч рятувальники залишили громадянам інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням екстреного номера служби порятунку 101. Вогнеборці ліквідували пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Вітовському районі. Повідомлення про займання по вулиці Набережній села Мішково-Погорілове надійшло 24 листопада за 10 хвилин на другу ночі. Причиною виникнення горіння фахівці називають підпал. За викликом направили вогнеборців 3-ї, 4-ї, 16-ї державних пожежно-рятувальних частин чергову зміну оперативно-координаційного центру. Стало відомо, що полум'я поширилось великим схилом зі сміттям на орієнтованій площі 1 кілометр. Рятувальникам о 4.05 відкрите горіння вдалося локалізувати. Триває його ліквідація, спостерігається щільне задимлення, проводиться пролив та розбір стлілого сміття. Зранку до місця пожежі прибула додаткова техніка від комунального підприємства, ескаватор, трактор з відвалом для розгортання сміття, трактор з ковшем, два вантажні автомобілі для підвозу ґрунту. Додатково задіяли пожежну автоцистерну аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. О 16.30 пожежу сміття ліквідовано на площі 1 кілометр. Її спричинив підпал. Загалом до гасіння залучили 9 одиниць техніки та 22 людини. Від головного управління ДСНС України в Миколаївській області працювало 5 спецавтомобілів та 15 осіб. Також залучили ескаватор з ковшем, 2 автомобілі ЗІЛ, трактор з відвалом та 7 осіб. 22 листопада вогнеборці двічі ліквідовували пожежі транспортних засобів у Корабельному районі обласного центру. Перший випадок зафіксовано об 11.15 на вулиці Айвазовського. Загорівся Mercedes-Benz Sprinter. Черговий караул 5-ї державної пожежно-рятувальної частини об 11.25 загасив займання підручними засобами на мінімальній площі. Причина пожежі встановлюється. Інший випадок трапився о 12.45. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу гаражу на вулиці Новобудівна у місті Миколаєві на території автокооперативу «Луч-1». Вогнеборці прибули за вказаною адресою та встановили, що порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт призвело до займання гаражу з автомобілем ВАЗ-2108. О 12.58 пожежу на площі 15 квадратних метрів локалізували, о 13.05 ліквідували, не допустивши розповсюдження вогню на впритул прибудовані інші споруди. А на автодорозі М14 Одеса-Новоазовськ поблизу села Зайчевське Вітовського району 21 листопада об 11 годині ночі сталася дорожньо-транспортна пригода. По прибуттю на місце рятувальники з'ясували, що через зіткнення вантажного автомобіля «Газель» з причепом автомобіля «МАН» водій першого отримав тілесні ушкодження та був заблокований деформованими елементами кабіни транспортного засобу. За допомогою гідравлічного інструмента чоловіка 1990 року народження було деблоковано та передано бригаді швидкої медичної допомоги. До робіт залучили чергові відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення та чергову зміну оперативно-координаційного центру. 19 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Дніпрової Чайки міста Миколаєва в автомобілі зачинено дитину. По прибуттю до місця рятувальники аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення встановили, що громадянка 1968 народження залишила ключі у замку запалення.
В транспортному засобі спрацював центральний електронний замок, а всередині автомобіля у дитячому кріслі залишився хлопчик 2018 року народження. Особовий склад відкрив двері багажного відділення підручними засобами. Водночас співробітники пункту охорони здоров'я АРЗСП надали психологічну підтримку власниці автомобіля. Від ДСНС працювало 4 особи та 1 одиниця техніки. 20 листопада група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення шляхом контрольованого підриву знищила 76 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Роботи проводили на території села Шевченкове Новобузького району згідно з річним планом розмінування Миколаївської області. З 17 до 20 листопада обстежено 4800 квадратних метрів. Серед знайдених боєприпасів – 75 артилерійських снарядів різних калібрів та мінометна міна калібром 82 мм. Шановні громадяни, будьте обачні та обережні! У будь-якому разі при виявленні вибухонебезпечного предмета або предметів підозрілого характеру лише безумовне виконання заходів безпеки є гарантом того, що не станеться випадку каліцтва чи загибелі. Головне управління ДСНС України у Миколаївській області попереджає та надає рекомендації. Не намагайтеся знищити боєприпаси самостійно, не торкайтеся боєприпасів, не намагайтеся їх розібрати, не витягайте їх із землі. У разі виявлення огородіть місце знахідки, не допускайте сторонніх осіб до приїзду рятувальників чи поліції. Попередьте усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку. Пам'ятайте, правильні дії допоможуть рятувати вам життя. З метою недопущення поширення коронавірусної інфекції на території Миколаївської області, фахівці служби порятунку продовжують проводити дезінфекцію в місцях масового скупчення людей. Зокрема, за зверненнями, що надходять від місцевих органів влади, рятувальники здійснюють дезінфекційні заходи у потенційно небезпечних з точки зору можливості розповсюдження інфекції місцях. Рятувальники Миколаївщини вживають заходи, аби не допустити поширення коронавірусної інфекції серед громадян на території області. З цією метою протягом доби 24 листопада підрозділи Головного управління ДСНС України в Миколаївській області 7 разів залучались до дезінфекції місць із масовим скупченням людей, яка проводилась за зверненням місцевих органів влади. Шановні громадяни, часто мийте руки з милом, користуйтесь антисептичними засобами, робіть вологе прибирання приміщень, дотримуйтесь соціальної дистанції, уникайте відвідування місць із масовим скупченням людей, дотримуйтесь маскового режиму. Дотримання цих простих правил допоможе уникнути захворювання на коронавірус. Шановні громадяни, під час карантинних заходів дотримуйтесь елементарних рекомендацій відповідних відомств. Кожному з нас необхідно берегти своє здоров'я, адже після пандемії буде ще більше роботи. Бережіть один одного та не хворійте. Уникайте неправдивої та недостовірної інформації, відвідуйте та читайте тільки офіційні сайти та сторінки Міністерства охорони здоров'я, облдержадміністрації та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Піклуйтеся один про одного. Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст. Щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації за посиланнями на екрані на наш сайт, канал YouTube та на сторінки у соцмережах Facebook, Twitter та Instagram. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. З вами була телепередача «На варті служба 101». Бережіть себе. Зустрінемось за тиждень.